часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Продовжуємо розмову в студії з Денисом Довгополем, підприємцем, автором каналу DD Economic War і людиною, яка дуже уважно, з дуже хорошою метою слідкує за російською економікою і чим може докладається до її повалення. Дениса, вітаю. Я так скромно описав ваші великі таланти на цій ниві, але для початку хотів поцікавитися, як ви оцінюєте оці удари безпілотників ноунейм поки що по російських нафтопереробних заводах? Тому що за оцінками, які мені доводилося зустрічати, від 10 до 12% російської нафтопереробної промисловості в європейській частині Росії вони попадали якраз через ці безпілотники. Хоча чути і критичні зауваження, мовляв, це мало ефективно. Да, це, як завжди, в нас є зрада, є перемога. Да? Зрадники кажуть, що там нічого, ні на що не впливає, але ті, хто про перемогу, навпаки, кажуть, що там все погано. Десь істина, десь посередині. І виглядає вона, з мого боку, десь так, що ми оцінюємо ці удари виключно крізь призму можливості вести війну для москалів. Да, вони ведуть її. Але якою ціною? І от тут цікаво, бо зараз в них великі проблеми з диспаливом і посівна в них в деяких областях на грані зриву. І це для нас дуже класна, потужний сигнал, скажімо так. По-друге, в них почали рости оптові ціни на паливо. Я вважаю, що, по-перше, скоро це буде в роздрібній продажі палива. А по-друге, всі крупні виробники закупаються в оптових цінах. І це дуже цікаво, бо це прямий вплив на інфляцію, і це дуже класно в середньостроковій перспективі. Ми вважаємо, що зараз інфляція ще й розганяється в них, і це буде такий класний додаток до цього. По-перше. По-друге, зараз ми, якщо ви звернули увагу, то раніше ми били на нафтопереробних заводах по ємкостям, де зберігається. Ну, резервуари. Да, резервуари. А зараз ми почали бити по установках. І ці високі труби такі, але по них складніше попадати. Складніше попадати, але їх неможливо ремонтувати. Бо, по-перше, це санкційна продукція, її не можна ввозити. А по-друге, компанії, які могли налаштовувати це, вони пішли з ринку ще там півтори роки тому, і їм майже неможливо, якщо вони десь куплять, неможливо це встановити і запустити. І це дуже класно, бо якщо рік тому, коли ми щось робили, там зжигали, це було тимчасово. А зараз це дуже надовго. Я вже читав внутрішні доклади, інсайдери зливали, що деякі заводи будуть відновлюватися не менше ніж півтора роки, якщо вони вирішать проблеми з постачанням. А якщо не вирішать, то ніколи. Ну, але виглядає на те, що Росія навчилася обходити ці санкції. Буквально днями була велика стаття про те, як Габон, невелика африканська країна, стала найбільшим постачальником чи закупівельником запчастин для літаків. Там вони закуповують більше, ніж весь річний державний бюджет Габона. І, очевидно, це йде все через Габон в Росію. Ну, дивіться, тут є, я багато разів про це казав, що коли я був дуже молодий, да, я дуже цікавився такою організацією, як COCOM, яка обмежувала імпорт-експорт в технології в Радянський Союз. І тоді це можливо було обмежити, бо були кордони. Зараз кордонів нема. І навіть не можна кожен контейнер, який йде на болото, перевіряти, що там. Тобто неможливо технічно перекрити 100% всього. Але можна, по-перше, перекрити основну масу, а по-друге, зробити так, щоб це було дуже дорого. Деякі речі вже в 3-4 рази дорожче обходяться всередині не до країни, ніж ми, наприклад, в воюючій країні маємо. І третє, що важливо, неможливо гарантувати якість і обслуговування цього. Тобто ми не знаємо, що постачається через Габон, якої якісті, з якими сертифікатами.
літаками, і все рівно з такими запчастинами літаки не можуть літати, бо вони не мають сертифікацію. В них інцидентів все більше і більше, і я сподіваюся, що скоро вони почнуть падати. От. Всі сподіваються. Але як ви тоді оцінюєте загалом ситуацію по російській економіці? Тому що була загальна така тенденція, що, мовляв, до виборів будуть тримати, до виборів Путіна. От вибори відбулися. Зараз вибори відбулися, але юридично ще ця історія не закінчилась. Тобто нам треба ждати інаугурації, і після цього ми будемо дивитись на те, що там буде відбуватись. Я вважаю, що десь всередині літа нам буде зрозуміло, що і як. Зараз ми спостерігаємо дуже цікаве явище в економіці москалів. Вони зараз переживають структурні зміни. Наприклад, якщо раніше найбільш оплачуємо спеціальності, це були крякли, починаючи з рекламних агенцій, закінчує айтішниками і таке. Зараз в них сформувався прошарок дуже великий, і він росте людей робочих спеціальностей, які заробляють 10 тисяч доларів на місяць і більше, працюючи на мілітарі підприємствах. І це дуже цікаво, бо в них структура розходів ще не витрата, ще не сформувалась, і вона інша. І в них, щоб їх задовольнити, їм треба перебудовувати всю економіку, і не зрозуміло, куди це приведе. Наприклад, ми вважаємо, що одна з моделей – це елітні, але робочі марки спиртного. Бо їм треба щось бухати, грошей в них багато, і вони їх будуть використовувати не на традиційну водку, а на щось. Імпорта нема, тобто є окрема ніша для, наприклад, такого. Тобто треба запускати якусь рідну горілку. Можливо це робити. І це такий маленький приклад, але не зрозуміло, по-перше, куди ці гроші йдуть і як вони впливають на економіку. Перше, що вони роблять, це, звісно, купують квартири, тому і це можна побачити в окремих сегментах нерухомості, наприклад, Москви чи великих міст москалів. І це дуже цікаво, бо вони не в'їжджають в елітні дома, але вони починають купувати декілька квартир в хрущовках і об'єднувати, щоб бути в своєму середовищі, але розширитись. І там таких цікавих явищ, які ми досліджуємо, дуже багато. Тобто народжується новий грошовитий клас. Пов'язаний з оборонкою. Але це означає, що на це в них гроші є. Наприклад, в них зараз ми відслідковуємо, що в них дуже великі проблеми з оплатою солдатів. По-перше, грубові дуже погано виплачуються, навіть ще поганіше, ніж коли ми останній раз з вами зустрічалися. Хоч я сподівався, що щось буде на краще. Ні. По-друге, ви сподівалися, що буде на гірше. Але йшло до того, що вони вирішать цю проблему. А по-друге, зарплати не виплачують. І ми почали досліджуватися, і виглядає, ми ще не можемо так казати, що вони перебудовують всю військову машину і військові фінанси на одноразових військових. Якщо людина загине з двохмісячним боргом по зарплатні, то це проблеми цієї людини чи родини, але Міністерство оборони від цього виграє. І здається, що це не проблеми, що це нова схема, що людей призивають і не розраховують, що вони будуть жити наступні 2-3-4 місяці, півроку. І це дуже цікаво спостерігати це. Наших деяких експертів це вводить в шок, вони не розуміють, як це взагалі можливо, що відбувається. Це, напевно, не українські експерти, українські мали би розуміти. Ні, українські експерти теж, бо в нас є за 30 років незалежності, в нас є вже велика кількість економістів, які вирісли вже не в радянському. Ні, я про те, що для українця це природно розуміти цю поведінку Росії. Не для всіх. Але це цікаво. Основне, що скажу, що перший, наприклад,
10 економічних указів Кабаєва після інаугурації будуть показові, і ми зрозуміємо, куди це все буде рухатись. Коротке запитання. Я так розумію, що у вас має бути доступ до якоїсь інсайдерської інформації, бо російська офіційна статистика, вона ж максимально закрита. Так, да. І це дуже погано, а і це дає надію, бо коли Росстат каже, що наші удари впливають на 6-10% виробництва енергоносіїв на локальному ринку, то ми можемо сподіватися, що там може бути і 20%. Да? Але ну, це не секрет, що ну, не просто інсайдерів. Зараз вже такий час, коли інсайдери стають в чергу, щоб комусь злити інформацію, вони зливають нам. Я знаю точно, що вони зливають в Євросоюз дуже багато даних. Нам з Сполучені Штати, волонтери зі Сполучених Штатів з нами діляться теж інформацією цікавою з перших джерел. Дякую, Денис. У нас, на жаль, вичерпався час, але я думаю, що це не остання наша зустріч, тим більше, що ще є час до інаугурації путінської, кабаєвської. Денис Довгополий, підприємець і автор каналу DD Economic War, спеціаліст з економіки Росії. Я би навіть так визначив, був гостем нашої розмовної студії. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.